Російська делегація перепрошує за 40-хвилинне запізнення. А колишній президент країни Гунті Сулманіс, побачивши телекамери, дивується такій увазі зі сторони ЗМІ до своєї персони. Пенсіонери приїхали. У палаці студентів на них вже зачекалися. Однак ніхто із зали не йде. Молодь сподівається почути цікаву дискусію та аргументовані думки від президентів. Гунтіс Улманіс та Леонід Кучма обговорюватимуть вступ України до Євросоюзу. Чи потрібно це насамперед українцям? Треба розказати, в чому було немножко складніше, болезненно, може бути, рисковано. Щоб ви избегали цих ошибок і тих шагів, які не потрібно. А в принципі Україна – це, по-моєму, найбільша європейська країна. Наші країни дуже близькі і за характером, і за поглядами на ключові питання майбутнього розвитку, впевнений Гунті Сулманіс. Тому Україна в Євросоюзі почуватиметься як риба у воді. Неприхильник багатовекторної зовнішньої політики, керівник, який майже 10 років тому впевнено привів свою державу до Євросоюзу, закликає українців не вагатися та не втрачати дорогоцінного часу. А от Леонід Кучма впевнений, українці повинні зняти рожеві окуляри. Я буду, як Баба Яга, завжди проти. Обидва учасники дискусії згодні в одному. В ЄС треба вступати, маючи сильну, стабільну економіку та підготовлене суспільство. І з останнім у Латвії було все набагато простіше. Там більш монолітне населення, менше за чисельністю від українського, практично в 10. До того ж, латвійцям був відкритий лише один шлях – до Європи. В Україні ж ситуація інша. Думки людей розділилися приблизно навпіл. Україні, окрім металу, більше нічого дати Європі. Ми будемо там просто жебраками. Так вважає Леонід Кучма. У нас дві України. Одна Україна, яка історично розвивалася, так сказати, під одними королями, а вторая під другими царями. І менталітет Західної України і Восточної різний абсолютно. Многі з вас були в резервері, своїми глазами виділи, що сьогодні представляємо ми і що сьогодні представляє та ж Європа. Після виступу Леоніда Даниловича у залі чуються невдоволені коментарі. Я вважаю, що нам нужно попасть в Евросоюз. Даже вот в коллективе люди, где есть более слабые, они тянутся к более сильным. Значит, есть перспектива развития. Дні Латвії в Дніпропетровській області продовжать презент книжок Академічної бібліотеки Латвійського університету, науковій бібліотеці ДНУ та круглий стіл латвійських і українських етнографів та археологів «Камінь в культурі Латвії та України». Цьогоріч головна мета свята – переконати українців. Вони варті кращого, каже Гунті Сулманіс. Юлія Мельниченко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.